Вдруге починає життя з чистого аркуша. Максим Нодченко – переселенець. У 2014-му покинув рідне Слов'янськ та евакуювався до Маріуполя. Там прожив до початку повномасштабної війни. Та згодом Максиму знову довелося їхати в невідомість. Тепер його дім – Запоріжжя. Тут влаштувався на один із місцевих заводів, а також додатково працює масажистом. Максим пригадує, виїжджати з Маріуполя з родиною наважився вже тоді, коли життя там стало нестерпним. Вже не було у нас ні світла, ні газу, ні води. Посилились обстріли, вже з'являлися загиблі люди на вулицях, во дворах. Чорний дим, сморід, напугані люди, полум'я в квартирах, пожежі наскрізь. Потрощені магазини, потрощені автівки. Шлях до Запоріжжя тривав тиждень, каже Максим. Тож, аби морально відволіктися, почав вести щоденник. У нас був кіт, і ми рахували, скільки він змінив оселя. Укриття це, школа така, там хата така, дім такий-то. І ми оце його переселення так фіксували. І це ж було, звісно, наше переселення. Починати все з нуля було важко, згадує Максим. Втім, старе хобі дозволило зрозуміти, чим хоче займатися надалі. У 2020 році він вже приїжджав до Запоріжжя, аби закінчити курси масажу. Виїжджаючи з окупації, з собою взяв цей сертифікат. Ось цей квиток, тут дата є, що я навчився. Це я отримав тут у Запоріжжі, ці курси масажу. І так сталося, коли я приїхав сюди. Я його не забув, взяв з собою, і це мені давало вже надію на життя. Згодом Максим знову закінчив кілька курсів масажу та перетворив хобі на професію. І цю сторону ви дотягуєтесь. Перейшли, погнали. А влітку 2022 року пішов на курси підприємництва. Побачив у нашому центрі «Я Маріуполь» оголошення, склав бізнес-план, розробив цю ідею, масажну студію і захистив свій бізнес-проект у журі і опинився серед переможців. Максим каже, перемогу здобув у день свого народження і отримав грант, гроші з якого витратив на розвиток своєї справи. Там були декілька статей витрат, на рекламу там були закладені ці кошти, на придбання дещого з обладнання і на перші місяці оренди для того, щоб орендувати і працювати в кабінеті. Зупинятися на досягнутому чоловік не збирається. Нині Максим знову студент, вступив до Запорізького вишу на реабілітолога. Каже, у майбутньому планує розвиватися у своїй справі. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.